Шановні друзі, всім доброго дня. Виявилося, що загинув по автівці BMW батько двох дітей. Чому він сів автівку до п'яного водія, зараз невідомо. І водія винного ДТП, який не отримав тяжких травм, 1,5 проміли. Тобто це десь у 6,5 разів вище, ніж допустима норма. Він був дуже п'яний і при цьому дуже швидко їхав. Будь ласка, робіть висновки, присилайте фото і відео.